Одягнули вишиванки та зібралися біля будівлі Мукачівської районної військової адміністрації. У місті над Латорицею відзначили День державного прапора – символа могутності української держави та незламності народу. Всіх вітаю з Днем державного прапора. Для нас державний прапор України – це є саме потужна гордість, яку бачить весь світ, навколо якої ми об'єдналися і показали, що ми є потужна, сильна нація, сильна Україна, яка не віддасть ні один куточок своєї землі. Ми все повернемо завдяки нашим героям. І низький уклін, велика шана нашим всім воїнам, нашим героям. Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви даєте можливість нам святкувати, відзначати ці дні і разом до перемоги. Урочисто підняти державний стяг було надано можливість вихованкам Національної академії сухопутних військ України. Гордо, під супровід гімну, прапор замайорів над містом. Вшанували на заході пам'ять військових, що віддали власне життя, аби синьо-жовтий стяг майорів над населеними пунктами України як на заході, так і на сході. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України щорічно 23 серпня країна святкує День прапора. Для всіх нас цей прапор не просто стяг, не просто офіційний атрибут, це міст через століття, який з'єднує нас у боротьбі за незалежність. У всіх куточках світу вже знають, що синьо-жовтий прапор – це символ вільної країни, яка бореться за свою незалежність. Прапор – це не тільки головний символ України, а й згадка про воїнів, які віддали за стяг свої життя. У нашому прапорі втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса і багатство рідної землі.